Епідемія кору загрожує не лише Україні, але й світові. Такі висновки зробили Всесвітня організація охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Утім, позиція нашої країни – одна з найгірших. Вона відкриває десятку країн з найвищим показником росту захворюваності. А до списку, між іншим, входить нібито благополучна Франція. Загалом 98 країн мають тривожну статистику, а це означає крок назад у боротьбі із інфекцією. Медики зазначають, кір легко піддається профілактиці, але є потенційно смертельною хворобою. У Дніпропетровській області за 2019 рік зафіксували 1300 випадків захворювання. За останній тиждень захворіла 21 людина. Основний захист – вакцинація. Дітям за відсутності протипоказань слід щепитися за календарем. Дорослим – перевірити наявність антитіл і звернутися до свого сімейного лікаря. Вакцина безкоштовна для всіх. А на відміну від благополучної Франції, українці не мають колективного імунітету через велику кількість нещеплених людей.